Березень – час звітних концертів. Це завжди яскрава сторінка в житті музичних шкіл, закладів культури. Найкращі творчі колективи збирають великі зали шанувальників. На протязі всього місяця буде йти такий марафон звітів всіх наших творчих, скажімо так, підрозділів, закладів міста. Кожен звіт, який також сьогодні проходить в міському палаці культури, це, скажімо так, локальний звіт кожної школи, але завдяки цьому ми концентруємо і робимо, скажімо так, вибірку і хотіли би показати місту дуже прекрасний, скажімо так, величний концерт. Великим зведеним хором учнів і викладачів у супроводі оркестру народних інструментів відкрила свій звітний концерт Чернігівська міська школа мистецтв. Для маленьких артистів кожний вихід на сцену – це не тільки оцінка їхньої майстерності, а й неоціненний досвід виступу на великій сцені. Цього разу вони виступають у міському палаці культури. Ми будемо танцювати радульські гуляночки. Композицію «Місто церков» учасники ансамблю гітаристів під керівництвом Олексія Рогози присвятили рідному Чернігову. Гітара – це дуже чесний інструмент, вона допоможе в чесному житті, при знайомстві, при набутті нових друзів, нових знайомств. Сьогодні на сцену виходили кращі з кращих лауреати, володарі гран-прі обласних і міжнародних конкурсів. За словами директора школи мистецтв Олени Савченко, звітують всі відділення – народний, хореографічний, художній. Концерт побудований у безперервному русі. Традиційно школа мистецтв показує всі свої можливості в форматі синтезу з жанрів. Тобто це і мультимедійні презентації, це ви маєте можливість переглянути виставку робіт наших учнів. Також всі 7 відділів нашої школи беруть активну участь, і тут представлені найкращі роботи. В області функціонує 38 шкіл мистецтв. Чернігівська – одна з найбільших. В ній навчається 1000 чернігівських дітей. Що стосується міста, у місті у нас спокійно, і спасибі і місцевій владі, що є велика увага для мистецької освіти. На сцені з'являються великі й маленькі зірки, що запалюють серця не тільки своїх батьків і викладачів. Після того, як звітують всі школи і заклади культури, чернігівців чекає великий звітний концерт міста з кращих номерів, який відбудеться 31 березня.